Russian troops lost in Balaklia. The armed force of Ukraine advanced in Kharkiv region and recaptured one big city. The town of Balaklia, Kharkiv region, is liberated by Ukrainian troops. The commander of Ukrainian land forces, hero of Ukraine, Colonel General Alexander Syrsky is leading the Ukrainian offensive in this sector. The Ukrainian flag has been raised in the town center. Прапор. Ми сьогодні завершуємо крапку змінення Балаклія, першого великого міста. Під час нашого наступу я впевнений в тому, що це не останнє місце. У нас попереду Куп'янськ, який вже наполовину взятий нашими військами. Попереду Ізюм, ну і багато інших. Тому сьогодні офіційно ставимо крапку зачистки цього міста і піднімаємо наш державний прапор. Церемонії підняття державного прапору. Приступите! Прапор підняти!